Ворог вдарив по Дніпру ракетами та ударними безпілотниками. Троє людей загинули. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. За попередньою інформацією, 18 людей зазнали поранень, зокрема й 14-річна дівчинка. Ось такий вигляд зараз має один із торгівельних центрів міста. Ці фото опублікував Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Побиті автівки, вікна, зачепило заправну станцію, сталося декілька пожеж, є руйнування. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. Зараз станом на зараз 3 людини вже загиблих, про яких ми знаємо. Більше 18 людей звернулися до лікарні для надання медичної допомоги. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами. І менше години тому на Дніпропетровщині оголошено нову тривогу. Відомо про вибухи неподалік Кривого Рогу. Також повітряні сили повідомляють про нові пуски ракети з окупованого Криму. З нами зараз на прямому зв'язку мер Дніпра Борис Філатов. Пане Борисе, доброго дня. Не такий він добрий в Дніпрі, на жаль. Ви були на місці ранкової трагедії. Чи можете розказати подробиці наслідків і чи розгорнуто вже оперативний штаб? Так, вітаю вас. Ну, я хотів би почати з уточнення інформації. Вже на зараз відомо про 4 загиблих, а також вже не 18 постраждалих, а вже 27 людей звернулись до лікарні. Також я підтверджую, 14-річна дівчинка, вона поранена уламками. Дійсно, зараз працюють і рятувальники, і всі комунальні служби. Вирують пожежі, вогнеборці працюють. Зараз оперативний штаб розгорнутий, всі на місці, керівництво військової адміністрації і місцеве самоврядування. Всі працюємо пліч-опліч. Також з оперативної інформації хочу сказати, що вже працюють наші комісії. В 2 школах вибиті вікна, постраждали 3 дитячих садочки, також вибиті вікна. В дитячу лікарню в реанімацію прилетів уламок у вікно, але без постраждалих. Також фактично зруйнована амбулаторія і ще в одній лікарні загорілась будівля архіву. Тому день дійсно недобрий, але ми всі працюємо і будемо інформувати надалі. Дякуємо вам. Пане Борисе, нагадаю, що з нами на зв'язку був мер Дніпра Борис Філатов про ранковий обстріл росіянами Дніпра.